Бореліоз або ж хвороба Лайма – інфекційне захворювання, яке вражає нервову систему, серце, опорно-руховий апарат і шкіру. Передається ж ця хвороба від укусу зараженого кліща. В організмі кліщів розвивається борелія або спірохета, яка спричиняє це захворювання. Якщо його своєчасно не лікувати, вже буде третя стадія хвороби, теж дає ураження нервової системи в вигляді енцефаліту. Кліща сьогодні можна зустріти будь-де, де є кущі, висока трава та чагарники. Цьогоріч, кажуть медики, ці паразити дуже активізувалися. Від початку нинішнього сезону лише у Хмельницьку міську інфекційну лікарню з бореліозом потрапили 4 пацієнти. Серед них – Віктор Петрович. Буквально знаходився вдома на дачі в Летичеві, і він присосався. Я просто відчув, він зразу почало місце укусу почало почісуватися. Я звернув увагу, дивлюся, як кліщ. Він такий маленький, невеликий. Продовж мого життя кілька разів кусав кліщ. Ну, обійшлося все без проблем. А це раз вкусив десь тижня два назад. Ну і вроді би через два дні все пройшло нормально було. Йодом замастив, а через два тижні дивлюся серйозно. У цьому ж відділенні з тією ж хворобою лікується Микола Миколайович. Каже, до цього випадку кліщами ніколи навіть і не переймався. Дивлюся я на руку тут, от прищі, ну один прищ, який то з головкою. Я їй просто так случайно кажу, а що ж це, кажу, от у мене якийсь прищ не такий, як усі. Вона подивилася, каже, це кліщ. От із цього всього почалося, оказується, що це кліщ заніс цю злощасну інфекцію. Аби видалити з тіла кліща, краще звернутися до фахівця, до прикладу, в травмпункт. А комаху варто передати на експертизу. Утім, можна позбутися його і власноруч, але в жодному разі не розчавлювати його. Можна взяти щільну нитку, зробити петлю, накинути на головку кліща і поступово його повернути такими повільними рухами, відкрутити. Або якщо є такий пінцет з широкою основою, то дуже як добре захватити і повільними рухами по часовій стрілці можна видалити. Обов'язково після видалення обробити місце. Інкубаційний період бореліозу може тривати місяць, тому впродовж цього часу треба спостерігати, зокрема, за шкірою на місці укусу. Таке кругле в діаметрі може бути від 3 до 70 сантиметрів таке п'ятно. От це перша ознака хвороби Лайма бореліозу. І якщо перші ознаки хвороби таки з'явилися, ця гіперемія, висипка на місці первинного присмоктування кліща, підвищення температури тіла, значить, отут вже треба є чи ні звернутися до лікаря-інфекціоніста. Звичайно, не всі кліщі заражені. Однак, навіщо ризикувати? Фахівці радять на природу одягати світлий закритий одяг та головний убір, щогодини себе оглядати. Після відпочинку ж одяг слід випрати і випресувати.